Авторадио. Первое автомобильное радио. У нинішніх нестабільних умовах ринку та постійного підвищення цін на паливо мимоволі задаєшся питанням, як зменшити витрати. Один із варіантів – взагалі не їздити, або ж перейти на альтернативне паливо. Чи є сенс переводити автомобіль на газ? Беремо ручку і папір та рахуємо. Нескладні арифметичні обчислення дають ясне розуміння, чи потрібен автомобілю газ. Головне завдання – обчислити окупність установки газобалонного обладнання, яка працює на пропан-бутані. Отже, сьогодні вартість поширеної установки ГБО 4-го покоління обійдеться від 600 доларів, а за технологічну установку вже 5-го і 6-го покоління доведеться викласти майже у 4 рази більше, через що ці установки так і не стали затребуваними на нашому ринку. Хоча є і інші нюанси проти 5-го та 6-го покоління. Так, наприклад, саме ці установки дуже чутливі до якості газу. 5-го покоління производять тільки лише голландці. І голландцы гарантийные обязательства для нашей страны выполнять не будут. Эти системы очень дорогие, в силу того, что они голландские. И стоит это там порядка 2000 евро на 4 цилиндра. Крім монтажу ГБО, на автовласника ще чекають витрати на регулярне його обслуговування. На нашей станции ТО 300 гривен проходят люди раз 10 тысяч. Что туда входит? Туда входит проверка системы зажигания, проверка системы на герметичность, компьютерная диагностика и замена топливных фильтров. Тепер, коли ми знаємо точні цифри, починаємо рахувати. Наприклад, у вас автомобіль з об'ємом двигуна 1,6 літри та витратою 8 літрів. А щорічний пробіг складає приблизно 10 тисяч кілометрів. При цьому вартість газу пропан-бутан у середньому 7 гривень. А це більш ніж в два рази нижче за ціну 95-го бензину. Таким чином, на паливі ви заощаджуєте майже 8 тисяч гривень. Цю різницю віднімаємо від вартості самої установки ГБО і отримуємо чітку відповідь. Окупність витрат з нинішнім курсом складає менше ніж 10 тисяч кілометрів пробігу. А далі суцільна економія та вже відчутна пачка купюр, яка залишається у вашій кишені. Але майте на увазі, що все вище сказане актуально тільки в тому випадку, якщо ГБО встановлено і налаштовано коректно, а значить звертатися треба тільки до професіоналів. Ми продовжуємо нашу програму, і я хотів би у вас спросити, а знаєте ли ви о том, що вторым запасным комплектом ключей следует пользоваться обязательно, причем как минимум два раза в год. Почему? Об этом в нашей рубрике «Автоликбез». У нинішній час існує маса протиугінних систем, не тільки опціонних, але й штатних, що захищають автомобіль від незаконного заволодіння. Такими системами є сигналізація штатна, центральный замок и сам ключ, в котором есть чип, на который прописывается плавающий код. И если вставляешь не тот ключ в замок, код считывается, и машина запускается и сразу глохнет, потому что неверный код. Імобілайзер блокує подачу палива і скру стартер. У різних марках і моделях автомобілів свій алгоритм блокування. Але факт – машина не поїде. При утері основного ключа, бувають клієнти, пытаются завести машину или открыть вторым ключом запасным, но так как он долго не использовался, он имеет свойство отвязываться. Поэтому, чтобы такого не происходило, требуется хотя бы раз в полгода пытаться завести машину вторым запасным ключом и поездить хотя бы день. При втраті одного ключа краще зробити одразу дублікат, оскільки прописка ключа і його нарізка проводиться за наявними даними чіпа і механічної частини автоключа. Новые ключи вам может привязать только сертифицированный дилер, потому что только у них есть оборудование, которое онлайн подключается к серверам завода, и эти сервера уже через это оборудование выдают новый ключ, код на ключ.
А далі актуальні новини. У багатьох автомобілістів з різних причин, але все ж виникає необхідність їхати на схід України. І кожного разу така поїздка викликає побоювання. Наша знімальна група вирішила не довіряти чуткам і з'ясувала обстановку на дорогах. Так, наприклад, перший маршрут Київ-Донецьк. Одразу відзначимо, що і ми не ризикнули їхати звичною дорогою через Красноармійськ-Карлівку, тому що в цих районах досить неспокійно. Та й в'їзд у Донецьк з боку аеропорту безпечніше всього зараз об'їжджати. Тому ми вибрали інший маршрут. Київ, Павлоград, населений пункт Покровське Запорізької області, Курахове, Донецьк. Цей шлях виявився на 60 кілометрів довшим, але, на наш погляд, безпечнішим. Отже, відчутне, мирне і спокійне життя закінчується приблизно за 100 кілометрів до Донецька. Далі автомобілістів чекають два блокпости українських військових. Приблизно за 10 кілометрів від Донецька прапори змінюються, і ви перетинаєте перший блокпост Донецької Народної Республіки. Другий знаходиться на в'їзді в межу міста. Процедура проїзду всіх блокпостів завжди однакова. Огляд автомобіля, а іноді з пред'явленням документів. До речі, в'їзд та виїзд з Донецька в усіх напрямках контролюється представниками ДНР. Так, в напрямку міста Макіївка розташовано цілих 3 таких блокпости. У південному напрямку, а ми також відвідали місто Маріуполь, автомобілісти проходять перевірку на 2 постах ДНР, які знаходяться майже на в'їзді з міста. А приблизно кілометрів через 40 на вашому шляху зустрінеться пост вже українських військових. Наступна ретельна перевірка всіх учасників дорожнього руху чекає на в'їзді в місто Маріуполь. Відзначимо, що всі люди на блокпостах поводяться спокійно і спілкуються чемно. Тому при необхідності на Донбас їхати можна. Але краще відмовитися від поїздки, якщо є така можливість, оскільки напруженою атмосферою віє всюди в Шахтарському краї. Сьогоднішній наш гість має інтернаціональне походження. І хоча штаб-квартира Kia знаходиться у Сеулі, розробляли Kia в Європі, а складають у Росії. Этот автомобиль мы уже тестировали, но делали это в Санкт-Петербурге, в городе, где его производят. Тогда нам на тест досталась машина с механической коробкой передач. Сегодня мы решили проверить, как Kia Rio с автоматом чувствует себя на дорогах Украины. Зовнішність Ріо, як і взагалі дизайн сучасних моделей Kia, належить пензлю Пітера Шрайера. А ця людина дійсно добре розуміється на тому, що робить. В екстер'єрі акцент зроблений на престижності та спортивності, але без зайвих перегинів. Усе ж таки це перш за все міський автомобіль для повсякденного використання. Я вже це говорив і буду повторяти. Дизайн Kia Rio мені подобається. Він достатньо здержаний і достатньо спортивний. Достатньо заметний і достатньо не аляповатий. Как раз то, що потрібно для їзди в місті. Ці ж акценти перенесені і в салон. Взагалі, гармонійність інтер'єру з погляду практичного власника чи не важливіша за зовнішність автомобіля. Адже власне авто ми частіше споглядаємо саме зсередини. Отделка. Мені б, мабуть, було приємно, якщо б пластик був чуть подорожче і чуть пом'якче. Хоча його рисунок нагадує кожу. Тем не менее, с учетом стоимости автомобиля, с тем, что мы рассматриваем автомобиль именно бюджетного сегмента, отделку кожи верхней части торпеда вокруг приборной панели воспринимаешь как бонус. Сама панель приладів досить вдала. Вона водночас і декоративна, і інформативна. Легко читається та не ріже очі кислотними кольорами. Тестируя автомобиль в Питере, ми особо отмечали його багате оснащення. Так от, добравшись до України, він його не втратив. Комплектація включає автоматичний клімат-контроль, бортовий комп'ютер, повний набір склопідйомників, підігрів дзеркал, протитуманні фари, додаткову розетку на 12 вольт на центральній консолі, магнітолу з USB, блютусом та управлінням на кермі. І ще багато чого іншого. При этом дві опції – безключовий доступ в салон наряду з безключовим пуском двигателя і електричний подогрів зони дворників – оцінити по-настоящему можна буде тільки зимою. Якщо вже мова зайшла про зиму, не зайве згадати, що на Ріо встановлений акумулятор підвищеної ємності, який дозволяє здійснювати запуск двигуна навіть в сильні морози. Обзорність вполне на рівні. Разве що для міста я би бокові зеркала зробив чуточку поширі. Але це вже я виявляю позамежну примхливість, бо в цілому розробники інтер'єру намагались врахувати щонайменші дрібниці. І робили це досить успішно. І взагалі в цьому поколінні автомобілі Kia чітко видно, як корейський производитель навчився уділяти внимание даже мелочам. Даже очочник такой, що в нього влізуть очки любої форми. Що в современном автомобілестроєнні рідкості. Пропорції салону розробляли з урахуванням антропометричних параметрів європейців. В салоні вполне просторно. І це не удивительно. Длина бази 257 см.
Это достаточно хороший показатель не только для B, но и для C-класса. До того ж, посадка в автомобілі досить вертикальна, близька до такої, яку ми звикли вважати більш властивою кросоверам та мінівенам, що ще додатково збільшує простір в салоні і дозволяє з прийнятним комфортом подорожувати на задньому сидінні трьом пасажирам. Звичайно, не надто великі дистанції. Підвеска. Спереді Макферсон, ззаді полузавісима. Понятно, що така конструкція на дуже активне руління не розраховано. Її козирь – комфортна їзда. Комфортне пересування на дорогах, що складаються з самих ям та горбів. А це, як ми знаємо, звичайний стан українських доріг. Гірше за які нема ніде не тільки в справжній Європі, але й вже навіть у європейській частині СНД. В крутому повороті на скорості 50 км в час автомобіль траєкторію держить. Но о том, що приділ близок, колеса напоминають громким візгом. Ці сигнали коліс особливо добре чути з огляду на звичну в салоні Ріо тишу. Шумоизоляция – это безусловный козырь Kia Rio. В этом ценовом сегменте встретить что-нибудь более достойное практически невозможно. На невысоких и умеренных оборотах мотор работает настолько тихо, что стоя перед светофором, ты слышишь шум не своего двигателя, а из соседней машины. Саме час поговорити про двигуни. Їх два – 1,4 та 1,6 літри. Відповідно, 107 та 123 кінські сили. Трансмісії теж дві – п'ятиступенева механічна та чотириступенева автоматична. Зрозуміло, що найкращу динаміку – 10,3 секунди – до сотні забезпечить поєднання двигуна більшої потужності з механічною коробкою. Але якщо ви згодні трохи поступити з динамікою та економічністю, натомість отримавши більший комфорт, варто обрати автоматичну коробку. Саме такий тандем – 123-сильний двигун з автоматом – був встановлений на нашому автомобілі. Мотор вполне резвый, и этому автомобилю его вполне хватает. А вот автоматическая трансмиссия рассчитана скорее на спокойную, чем на активную езду. Власне, саме трансмісія і визначає характер автомобіля. Вибір простий і зрозумілий. Хочеш їздити агресивно – обирай механіку. Бажаєш комфорту – нічого вдавати з себе учасника спортивних перегонів. На попытку дать автомобилю шинкелей и очень быстро ускориться, коробка не реагирует никак. А вот двигатель отвечает недовольным ревом. Но ежели не пытаться ежесекундно пришпорить автомобиль, коробка будет вести себя вполне адекватно. При этом еще и расход топлива упадет в разы. Різниця у витраті пального при спокійному та агресивному водінні вельми суттєва. Якщо в першому випадку мова йде в середньому про 6,5-8 літрів на сотню, то в другому 11-12 літрів не межа. Звичайно, оснащений автоматом седан Б-класу адресований перш за все мешканцям міст. Але це не означає автомобіль, розрахований на життя виключно на асфальті. Збільшений до 160 мм кліренс та пластиковий захист картера двигуна стане в пригоді тим з власників Ріо, кому час від часу доводиться долати путівці. Дачників і прочих індивідів, перевозящих багато груза, багажник порадує. Він просторний, а його пройом достатньо широкий. Отже, підсумовуючи результати нашого невеликого випробування, можна з упевненістю говорити про те, що Kia Rio з автоматичною трансмісією – це автомобіль, що якнайкраще підійде практичній сімейній людині, яка поціновує комфорт. Авторадио. Первое автомобильное радио.